мільйону, біля мільйона кубів води. Вода в основному накопичувалася тала весняна, яка йшла безповоротно. Один рік ми її притримали для того, щоб наповнити, для того, щоб підтримувати цю воду. Ми розчистили 11 природних джерел. Ми використали яри, які нікому були не потрібні, які зараз стали бур'янами. Ви знаєте, що зараз ні випасається, ні скоту нема нічого. Такий проєкт, такі проєкти, щоб із затримки води, із збереженням прісної води потрібно розробити по нашому району, по нашій ОТГ, Полтавська область, Україна, і Україна буде з водою, будуть поливи поруч, ми будемо багаті, як в Ізраїлі, стакан води 5 доларів, так ми в пустелі зробили країну, а ми в Україні робимо з України пустелю, давайте цього не допустимо.